GPT абсолютно по-новому створив підхід до того, як ми будемо використовувати і створювати нове програмне забезпечення для інтернету нового покоління. І в цьому відео ми з вами поговоримо про те, як можна створити майже будь-який додаток, просто написавши декілька рядочків на англійській мові. Тобто зараз вже не треба навіть вивчати деякі мови програмування, тому що більшість додатків буде створюватися, використовуючи різні ноу-код-платформи і використовуючи штучний інтелект, ми вже не будемо писати код і навіть пересовувати квадратики, а просто напишемо, що саме ми хочемо отримати для того, щоб це отримати. Тому сьогодні поговоримо саме про такі платформи і те, як GPT-моделі просто міняють всю парадигму інтернету. На зв'язку Михайло Пацан, засновник веб-університету Learn2 Global, інвестор, підприємець, вже більше 15 років я керую активами своїх клієнтів. І з вас обов'язковий лайк, підписка і дзвіночок за максимально круту і актуальну інформацію. І так, давайте поїхали. Перше, дивіться, як ми зараз створюємо додатки. То ми що робимо? Ми просто відриваємо якийсь ID, пишемо код, створюємо там архітектуру, пишемо код і відповідно отримуємо певний додаток. Відповідно, після того, як з'явився GPT, ми всі з вами прекрасно знаємо, що він дає можливість писати код, який в подальшому можна використовувати для створення, ну, власне, для написання сайтів. Ми це з вами вже робили багатьох відео на YouTube-каналі. І не тільки на YouTube-каналі, а також створювали додатки в наших курсах на Learn2 Global. Відповідно, це класно все працює, але якщо ми давайте будемо розвивати цю ідею далі, тобто фактично ми можемо просто написати, що саме ми хочемо створити. GPT розіб'ється на кроки, по кожному кроку створить свій програмний код і як результат згенерує нам готовий частину сайту або частину програмного додатку, яка в подальшому буде ідеально працювати. Давайте розберемо деякі з таких додатків, які дають можливість створювати програмне забезпечення, просто написавши рядочок на англійській мові. Одним з таких додатків є Imagica AI. Вона дає можливість просто, дійсно, просто написавши один рядочок коду, як вони, власне, і показують, написали, вони все склав в певний такий бізнес-процес, після чого ми маємо на виході готовий додаток. Просто готовий додаток від початку до кінця, який в подальшому можемо використовувати на нашому мобільному телефоні, можемо використовувати в інтернеті, ну, власне, на десктопі. І саме цікаве, що він може створювати майже все. Як він працює, зараз з вами поговоримо. Ще один ним з прикладів є додаток, який називається Vercel V0 .dev. Зараз він знаходиться в приватній беті, тобто не у кожного є до нього доступ. В Imagica AI він же в паблік беті, тому його можна покористуватися. Але він також дає можливість створювати різні веб-сайти. Якщо Imagica AI створює додатки, то Vercel дає можливість створювати веб-сайти і дає можливість створювати от різні блоки для веб-сайтів, просто написавши один рядочок коду. От, для прикладу, ми маємо один з таких шаблонів, в який ми просто заходимо і маємо готовий віджет для, наприклад, прогнозу погоди, ну, власне, поточної погоди, після чого можемо просто натиснути кнопочку код і маємо весь готовий код, який можемо скопіювати собі і використовувати в нашому додатку або, власне, використовувати там, де нам необхідно. Можемо створити щось нове, але щоб створити щось нове, нам треба мати доступ до приватної, ну, власне, до бети. Зараз поки що вони видають дуже-дуже в обмеженій кількості. Треба залишати заявочку на waitlist. Так, відповідно, бачите, вся ця штука от таким чином працює. Бачите, є різні варіанти, які ми собі можемо звуку вибрати. Можемо код собі скопіювати, можемо щось нове створити, зашерити цю всю штуку. І таким чином максимально швидко це працює. Але найбільш прикольніше працює саме Imagica. Imagica дає можливість, по-перше, як створювати програмні додатки за допомогою AI, так і дає можливість їх створювати самостійно, тобто по блокам ми можемо вибрати все, що нам необхідно. Також є величезна кількість темплейтів, які ми можемо використати. До прикладу, візьмемо якийсь бізнес-ап, просто на нього натискаємо, маємо готовий темплейт, який, от бачите, написано Create Your Business Plan, і по блокам у нас один,
запуск подальше йде наступного блоку, який нам дає певну відповідь. Кожен з них запускає певну функцію, і на виході ми отримуємо готовий певний бізнес-план навіть з якимось свого роду логотипом. Тобто зараз це працює все в такому форматі, як ми написали запит, ми на виході отримали свого роду як відповідь, але ця відповідь, як бачите, вона згенерована покроково, перегенерована. Ми можемо зразу, наприклад, написати, що згенеруйте мені бізнес-план, але бізнес-план, що згенерувати, нам треба знати, про що, яка бізнес-ідея, де ми бізнес цей будемо запускати, в чому UTP, або ми можемо згенерувати, нам чат може UTP. Далі придумати назву до цього всього. Після цього ми можемо там вже починати там яка початкові інвестиції, які необхідні, фінансовий план скласти і вже згенерувати готовий бізнес-план. Тобто все це ми можемо тут прописувати. Тобто бачите, у нас є готовий темплейт, перший момент, що ми можемо зробити. Наступний момент, ми можемо зайти в створити новий проєкт і прям самому його створювати, тобто сюди все прописувати, що нам треба. Або найбільш, та давайте я це відміню, найбільш класний варіант – це створити новий проєкт, але створити його не самостійно, а використовуючи саме AI. Ну, тут один з варіантів, це просто ми сюди пишемо текст, можемо, бачите, тут нам треба створювати самостійно, а можемо спробувати імейджіку. Ну і, власне, так, нам як це працює, це нам не треба, ми самі знаємо, але отут ми можемо його попросити щось створити. Ну, давайте я не буду зараз придумувати своє, я просто подивлюся, що у них є, він це все генерує від початку до кінця, і ми створюємо певний додаток. Насправді він працює не так, як хотілося б нам, тому що є багато нюансів, як його треба налаштовувати, і весь цей флоу, в нього є нюанси саме по тому, що якщо ми один раз створили, треба і нам треба щось змінити, ми не так легко можемо це змінити, нам треба все створювати по-новому, що ми який великий недостаток такий. Наступний момент, що доки зараз відповіді, які ми можемо отримувати, там також вони йдуть в форматі чат-боту фактично, і все це займає, ну, скажімо так, не завжди дає ту коректну відповідь, яку нам необхідно. Ну, бачимо, таким чином у нас створюється весь готовий, ну, не то, щоб готовий, а певний мобільний додаток, бачите, який відповідає раз, два, три, чотири, підбирає нам сток-прайси, аналізує їх, відбирає, і на виході, от бачимо, Invest Smarter with AI. І ми просто йому пишемо, що ми хочемо зробити, і він на виході нам дає відповіді, і навіть, бачите, описує таким чином акції, які ми можемо розглянути для інвестицій. Ну, зрозуміло, що це таке не фінансова порада, просто як один з прикладів. Тобто і таких прикладів є велика кількість. Насправді, це просто один з варіантів того, як зараз у нас трансформується саме ноу-код, навіть не програмування, тому що це зовсім інша історія, саме трансформується більше історія з ноу-код лоу-кодом, тому що для чого мені совати оці всі квадратики, якщо я можу просто один код написати, описати, ну, навіть не код, а просто речення написати, описати, що я хочу від нього, детально це прописавши цей промпт, і на виході отримати той результат, який нам необхідно, якщо це дозволяє те програмне забезпечення, яке ми зараз бачимо. Тобто ми бачимо, за допомогою іміджики ми можемо вже створювати такі, пробувати створювати такі додатки. Не завжди воно все буде получатися. Повірте мені, що спробуєте два рази записати, воно у вас щось там вийде, не вийде, плюнете на це, і потім і скажете, що набагато простіше користуватися просто, якщо або писати код самостійно, або, власне, використовувати інші ноу-код, лоу-код платформи. Воно, можливо, так і буде на цьому етапі, але це даний додаток уже показує те, куди ми рухаємося, у яку сторону зараз рухається саме процес створення програмних додатків, створення сайтів, створення різного роду інтернет-ресурсів, якими ми можемо використовувати. Насправді, зараз в курсі практичного використання штучного інтелекту ми вже створюємо різні, в тому числі і чат-боти, створюємо різні додатки для того, щоб власне використовувати штучний інтелект в своїх повсякденних цілях і автоматизувати свої рутинні задачі. Дуже важливим нюансом є якраз prompt engineering. На ньому ми акцентували дуже багато уваги, навіть на 2 тижні пішли тільки на prompt engineering для того, щоб вивчити практичні заняття саме по створенню його, тому що prompt engineering це не просто те, як ми пишемо там
запит чату GPT. Промпт-інженіри – це саме мистецтво керування штучним інтелектом. Тобто ви можете ним керувати, особливо використовуючи один з останніх методів, так званий RAG-промптінг. Ми можемо створювати ось такого роду додатки, в яких, я бачите, просто написав його, напиши про Learnwood Global для фінансових спеціалістів, і він мені описує повністю готовий текст для фінансових спеціалістів, спеціально написаний під про Learnwood Global. Це один з варіантів, до речі, от його ми саме створювали на курсі практичного використання штучного інтелекту. І ще один з таких з варіантів – це мій власний Michael Patson бот. Ви можете його знайти в Телеграмі, так називається, Michael Patson AI. І, відповідно, можете спілкуватися на все, що пов'язано з блокчейном, криптовалютами, інвестиціями в Україні, за кордоном. Він навіть анекдоти деколи пише. Тобто, бачите, можна з ним напряму спілкуватися. Він використовує інформацію, яка є в мене, тобто яку я йому завантажив, тому що, бачите, про податки він не знає в такій звичайній версії. В цій версії він знає, я показував також, як це робити на одному з наших практичних занять. І зараз в університеті ми запускаємо скілові курси, в яких ви можете окремо вивчити, як використовувати AI в продажах, для написання тесту, фінансів, промпт-інженірингу. От про промпт-інженіринг у нас запускається вже 22 листопада, тому я би дуже рекомендував саме записатися як мінімум на цей скіл. І створення чат-ботів з використанням штучного інтелекту. Це наші перші скіли, які ми запускаємо. Курси, вони доступні кожному з вас. І зараз у нас йде попередній запис на дані навчальні курси. Як проходить саме навчання? Ви записуєтесь на курс, отримуєте відео, записані по тому, як, ну, наприклад, створювати чат-боти. У вас є куратор, у вас є спільнота, ви проходите його, здаєте домашнє завдання, здаєте свого, ну, наприклад, чат-бота, і отримуєте за сертифікат про підвищення кваліфікації, тому що університет Learnwood Global є закладом неформальної освіти, і відповідно наші сертифікати можуть використовуватися вами як сертифікати про підвищення кваліфікації. Відповідно, чекаю вас на курсах, і пам'ятайте, що зараз ми повністю трансформуємо інтернет, а зараз інтернет переходить в нову фазу, і не тільки в фазу використання штучного інтелекту, який оптимізує всі наші з вами задачі, але і в фазу Web3, про що ми з вами говорили вже неоднократно на нашому YouTube-каналі. На цьому в мене все. З вами був Михайло Пацан. Успіхів вам, побільше класних AI-скілів, і розвивайтеся в інтернеті нового покоління.